З початком відключень світла тема електроенергії стала одним із основних об'єктів фейків та маніпуляцій. Наприклад, мережею поширювали інформацію про те, що ціна за 1 кВт електроенергії буде 7 гривень 50 копійок. Звідки пішла ця дезінформація? Це неправильний переказ коментаря заступниці міністра енергетики України Світлани Гринчук. Насправді вона говорила про те, що ринкова ціна 1 кВт за годину буде 7 гривень 50 копійок. Натомість тариф, який діє з 1 червня, становить 4 гривні 32 копійки за 1 кВт-годину для побутових споживачів. Тут потрібно розуміти різницю між тарифом на електроенергію та ринковою ціною на неї. Тариф для населення є пільговим, його встановлює Кабінет міністрів і він є фіксованим. Ринкова ціна – це ціна, за якою електроенергію купують бізнес та промисловість. Її основою є оптова ціна, за якою енергію на ринку закуповує постачальник. Наприклад, 1 червня середньозважена ціна на ринку складала 4 гривні 50 копійок за кіловат-годину. Вона визначається щодобово на біржі за підсумками. Тобто ми бачимо, що в нас постачається електроенергія за однією ціною, а населення сплачує іншу ціну, меншу. Різницю постачальникам відшкодовує Енергоатом та Укргідроенерго. Це спеціальний обов'язок, покладений на них державою. Це, до речі, частково є відповіддю на іншу маніпуляцію. Про те, що собівартість електроенергії низька, тож ми маємо платити менше. Насправді, при формуванні ціни враховується також процес транспортування енергії, а саме розподіл, передача та постачання. Тож ціна насправді складається з середньозваженої ціни купівлі-продажу електроенергії на ринку, тарифу на послуги з передачі, середньозваженого тарифу на послуги з розподілу, тариф різний для кожної області, середньозваженого тарифу на послуги постачальника універсальних послуг, тариф також різний для кожного постачальника, та податку на додану вартість у 20%. Якщо підсумувати це все, то і вийде близько 7 гривень 50 копійок за кіловат-годину. А якщо замість ціни купівлі-продажу порахувати виробничу собівартість, близько 1 гривні на АЕС та 1 гривні 50 копійок на ТЕС, то вийде понад 4 гривні за кіловат-годину. Сума схожа до нового тарифу. Виходить, що тариф тепер враховує вартість виробництва та транспортування енергії. Також мережі гуляє теорія про продаж електроенергії. Мовляв, енергії вистачає, але її продають країнам Європи. Відстежити експорт та імпорт електроенергії можна на сайті Європейської мережі операторів системи передачі електроенергії. Там регулярно публікується статистика. Так, якщо відкрити вкладку «Комерційні постачання», то побачимо, що Україна лише закупляє її. Ба більше, на тлі відключень електроенергії через російські обстріли, пропагандисти заявляють, нібито в Україні запустили бот «Знайти порушника». Основна мета боту – збирати доноси на сусідів. Тобто кожен, у кого відсутня електроенергія, може написати у бот інформацію про сусіда, у якого цілий день горить світло або працює пральна машинка. Далі цю інформацію бот буцімто передає дільничому, який має провести бесіду із цивільним. У Телеграмі справді існує бот «Знайти порушника». Однак він створений, ймовірно, росіянами для висміювання українців або іншими користувачами у гумористичних цілях. Бот не запитує жодних особистих даних, які б допомогли перевірити користувача – номер телефону, місто або номер особового рахунку, який присвоюють під час укладання договору з енергопостачальником. Ми запустили бот, але написали випадкову вулицю у Москві, у Сієвіча 2. Бот одразу повідомив, що нібито надіслав цей запит дільничому. Після цього ми знову написали боту вулицю, але вже із назвою, якої насправді не існує. Відповідь бота була такою ж, як і попередні. Жодне відомство, як от Міністерство енергетики або Міністерство цифрової трансформації, не повідомляли про запуск такого бота на офіційних сайтах або на сторінках у соціальних мережах. Крім того, немає привілейованих споживачів електроенергії. Загалом усіх споживачів можна умовно поділити на дві групи – критична інфраструктура та інші користувачі – побутові споживачі та бізнес. Кожна група підв'язана до певної лінії електромереж, яку почергово вимикають та вмикають. Саме тому в одному будинку відсутня електроенергія, тоді як в сусідньому вона може бути, адже забезпечується від іншої лінії. Незначна кількість будинків можуть розташовуватися на одних лініях із критичною інфраструктурою, тому відключення для них не діють. Або ж людина може мати додаткове живлення завдяки генератору або зарядним станціям. Однак електроенергія – не єдине, на чому зараз спекулюють пропагандисти. Людські емоції та почуття ніколи не виходять за межі їхньої уваги.
Так, російські телеграм-канали поширили фото, де нібито зображена українська 19-річна військовослужбовиця. Вона начебто була операторкою дрона та полювала на російських військових. Руку втратила від поранення. За допомогою зворотного пошуку за фото ми з'ясували, що дівчина, зображена на фото, це Діана Цимбарович, яка у 21-му році у Козятині потрапила під потяг. Фото дівчини використовують також і шахраї. У своїх дописах вони називають її Катериною Балюк із позивним «Пташка», на реабілітацію якої нібито проводять терміновий збір. Ймовірно, позивний обраний не випадково, адже справжньою пташкою є Катерина Поліщук, відома захисниця Азовсталі. Також у мережі поширюють фото нібито українського військового на милицях та заявляють, що пасажири у київському метро не поступилися йому місцем. Чоловіка начебто звати Зорян. Приїхав він із Тернополя до Києва, щоб потрапити назад у військову частину. Нам не вдалося знайти перше джерело цього фото. Проте зворотний пошук цього зображення показав, що фото зробили у московському метро, а саме у 765-му вагоні «Москва». На зображеннях з метро можна побачити такі ж поручні на стелі, металеві конструкції між сидіннями та сині накладки на них. Також ми ідентифікували червону наліпку, яку видно на дверях вагону. Вона розміщена у вагоні московського метро та містить надпис російською про те, що важіль над нею призначений для аварійного відкриття дверей. Окрім цього, на фото видно і частину мапи московського метро. Маніпуляціями на тему світла та доступу до електроенергії чи чутливими картинками з пораненими військовими вас намагаються спровокувати на емоції. Емоційне навантаження – це одна із ознак того, що вами хочуть зманіпулювати. Якщо відчуваєте, що емоції беруть гору, видихніть та ще раз погляньте на новину тверезо. Хто її поширює, чиє посилання на джерела, та спробуйте знайти перше джерело фото, відео чи цитати. Якщо не впевнені в інформації і не змогли її перевірити, не взаємодійте з нею. Жодних поширень чи вподобань. Краще зачекайте повідомлень від офіційних джерел, перевірених ЗМІ чи фактчекерів.